днями цікаву історичну довідку на своїй сторінці опублікував місцевий краєзнавець Сергій Тимофієв. Стосується вона партизанського заходу імені Пожарського, що діяв під час Другої світової війни. Штабна землянка партизан знаходилась у Малостаросільському лісі у Смілянському районі. У ній нині діє музей. 77 років тому, 25 листопада 43-го року, фашистські війська розпочали операцію з ліквідації цього диверсійно-організаційного партизанського заходу неподалік села Мале Старосілля на Грековій горі, пише краєзнавець. Три доби тривав бій, але партизани вистояли і вийшли з оточення, форсувавши непрохідні ірдинські болота. 28 листопада 43-го загін, об'єднавшись з залишками десантників Сидорчука і партизанським загоном Пальохи, вдарили гітлерівцям в тил, відвоювавши у німців плацдарм 8 кілометрів по фронту і 3 кілометри в глибину. Таким чином забезпечили плацдарм для форсування річки Дніпро 52-й армії. Штабна землянка партизанського загону імені Пожарського, що є музеєм, до минулого року знаходилась у жахливому стані. Її реставрацію та відбудову провели представники громадських організацій: Спілка сільського зеленого туризму Смілянщини, ветерані АТО, Пошук Сміла, жителі села Мале Старосілля за підтримки державного підприємства Смілянське лісове господарство. Музей на Грековій горі знов діє, наголосив Сергій Тимофієв. Нація мужніє, коли знає свою історію.